На в'їзді до Європи туристів перевірятимуть на детекторі брехні. Запитання мандрівника ставитимуть роботи, оснащені спеціальною програмою. Наприклад, можуть поцікавитися, що лежить у валізі. При цьому програма проаналізує вираз обличчя людини. Якщо виникне підозра, туриста направлять до прикордонників. Цю систему тестуватимуть на кордонах Угорщини, Латвії і Греції півроку. У попередніх експериментах машина мала рацію у 76% випадків.